Ну, коли в нас хвороби, що Бог тим хоче сказати або показує? Або що думати взагалі про те, як боятися, не боятися, лікуватися, і як звертатися, до кого звертатися? На що це таке взагалі? Можеш там покласти. Щось хочете сказати? Тілом постраждав, той перестав грішити. Так, де той вірш написаний? З Петра, так? Друге Петра, так, здається, так? Так, зараз скажу. Перше Петра взагалі, якщо не. Хоча зараз, стоп, не буду брехати. Хто тілом постраждав, той перестав грішити. Є кілька причин на гріх. Перше Петра 4.1, так? Є кілька причин на хворобу. Слава Богу. Картання. Так, зупиняємо. Це раз. Друге, духовна війна. Це книга Йова, так? Третє. Для Божої слави. А це хіба не цей? Це... Хто згрішив, він чи батьки його, сини сліпим народився. Згрішив ні він, ні його батьки, але щоб Божа слава на ньому з'явилася. Це Нік Войчич. Яскравий приклад. Він в тому, ну аж ніяк не винуватий, так і батьки його теж, бо віруючі християни, там батько взагалі пастор і так далі. Так? Чому так сталося? Треба було світу Ніку Войчича, так? А Нік Войчич що? Це тулуб з цим, з огризком, ну, з крильцем, так? Курячим. І голова, яка буде прославляти Бога по всій планеті. Світу треба було Ніка Войчича. Ніхто не згрішив. Це для Божої слави було, так? Два пророки, які будуть убиті під час періоду утисків посередині, так, вони помруть. Навіщо? Щоб бути воскрешеними і продовжити проповідь. Навіщо? Для Божої слави. От, це три причини я згадав, так, і... Картання ж бувають різні. І картання до того, щоб спинити, і до фізичної смерті. Я думаю, та вони всі, щоб спинити, але от, можливість зупинитися, так? І я думаю, що для смерті також хвороба. Це четверта причина. Хвороба на смерть, так? Тому що це винесено окремо і сказано, що є люди, які грішать на смерть, за них навіть не молитися. Але чи ти так? Через хворобу, знаєш, буває так, послизнувся. Я не буду, я не кажу, що є доктрина, так? Я вам кажу, що я думаю, так? Ті три речі, напевно, і четверте, я думаю, що є хвороби, які чітко для того, щоб людина померла. Наприклад, ми бачимо царя того, що випросив свої 15 років, так? Не пам'ятаю, як його звати, Аліка нема. Якийсь там Асав, так? Він захворів, Бог прислав до нього пророка, і пророк сказав, так говорить Господь, ти не встанеш, твої хвороби ти помреш. Хвороба була на смерть. Але ми бачимо, що він не вмер. Чого? Тому що він випросив собі 15 років життя. Він заплакав, почав проситися, так, і Бог йому додав. І в результаті ми бачимо, що була помилка. Так? За ті 15 років він наробив дуже багато зла. Якого би не сталося для всього народу, якби він помер в той день, йому було ліпше померти. Так? І, напевно, якби він знав, то він би, напевно, і не просився. Так? Але, ну, чоловік не нажився, так? Не знаю, чого він так гірко заплакав. Може, був не спасений, так? Бо швидше все, переважно не спасені бояться смерті. То там ім'я було. Спасені смерті не бояться, не знаю. От. Бо, ну, по-перше, знають, що далі.
Так, але а по-друге, сама смерть їх не лякає, вона кибала благодать на смерть. От, і що? Чотири причини на хворобу, так? І про кожну з них можна багато говорити. От, щоб ви знати, котра з них, то... По якому ключовому я знайти? Яке? Що? Царя того. Гірко заплакав. Дякую. Це в царя, в царів, в царях знаходиться. В книзі царів, перша чи друга царів. Матвія і Луки. Я зараз знайду, якщо ти хочеш. Я знайшла 95 віршів. 26. Друга 20 розділ друга царів. Єзекія. Єзекія, так? Дивіться, я вам зразу поясню, щоб ви знали, раз ми згадали, як шукати швидко по Біблії, так? Ви пам'ятаєте звикло шматок вірша, ну, принаймні, ну, є такий функціонал Святого Духа нам пригадувати, ми пам'ятаємо, що ми... Якщо ви користуєтеся паперовою Біблією, то Святий Дух вам нагадує візуальне розміщення. І ви знаєте, що у Святого Духа є ця функція пригадувати нам Писання. Як індекс або пошук. Знаєте, так? Де написано? Так? Ні? Таня? І все пригадає, так. Його ім'я означає Господь моя сила. Езекія. Не просто він так дуже. Так. Утішитель. Івана 14:26. Утішитель, Святий Дух, що його Отець пошле, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Це працює таким чином. Ви слухаєте Боже Слово, так? Слухаєте проповіді, читаєте Біблію, так? Відкриваєте, закриваєте протягом. Все гаразд? Так? Слухай поки що, потім. То, що не все гаразд пройде. Воно то минуще. Ви слухаєте Боже Слово, слухаєте Його, слухаєте, і що Ісус вам говорить, так? Слово до вас говориться, ви його чуєте, так? Одна річ, що проповідник говорить, друга річ, що до вас Святий Дух говорить, оживле, Святим Духом говорить це Слово, так? То фактично Ісус Христос вам говорить, так? І ви отримуєте об'явлення того. Те Слово у вас западає. Після того, в якийсь момент, коли вам треба, от як зараз ми пригадуємо, де це сказано, ви дивитесь всередині, духом дивитесь ту сторону, де той вір, де воно говорилося. То є так, що воно піднімається, і ви якби на ту полицю вже дивитесь, і Святий Дух вам висвітлює рядочок. То я образно показую просто, так? Наприклад, це місце пригадає. Вона хтось сказав, де той вірш? В мене слово з'явилося утішитель. Там утішитель точно є, по ньому найду. Відкрив всього три вірша утішитель, так? Вон, 4:26. Він пригадує. Якщо ви не електронно маєте Біблію, а паперову, то ви відкриваєте її і дивитесь, так? І він вам починає збирати в голові цей індекс, як воно, де воно приблизно є. І ви тоді Петра, так, то під кінець Біблії там ззаді. Залежить. Ну, в кого спочатку, в кого є різні переклади. В російському варіанті, наприклад, 1-2 Петра Якова йде перед римлянами, так? Ви знаєте, де воно є? Ближче до кінця, так, і воно... Якщо ви знаєте, бо я не знаю, то я просто... В мене в Біблії, оце 1 Петра 4.1, тут знаходиться на правій... Сторінка розгорнута, то буде ліва сторінка, верхня частина зверху, той вірш знаходиться. У мене не так. Я просто молюсь, кажу, Боже, де то є, і так відкриваю воно прямо так по центру. Це багато простіше, не треба... Тобто є візуальна навігація, яку вам забезпечує Святий Дух, не ви самі, так? Або текстова, словесна, так?
ну, я помітив це, як він це робить просто. Так? Я користуюся Біблією електронною, щоб мені знайти, мені треба шматок фрази. Він в мене завжди є. Так. Він завжди забезпечує мене правильним шматком фрази, щоб я легко міг знайти тут цьому. Через пошук в електронній Біблії. Це ж прообраз цього Гуглика. А як ви шукаєте? Ви берете це ключове слово, так? А, от як Оля якщо робила, так? Неї там 300 віршів вистачило, так? 95 віршів, так? О, якщо вона правильно написала ті слова, мало би бути... Я говорю, а вже там і захворів, і хворів, не можна таке слово. Буває, що ви сумніваєте... Ні, ну якщо так ви не знайдете. То треба знати, треба мати той індекс Святого Духа, я ключове слово, так? Я знаю, що Єзекіель відвернувся до стіни і гірко заплакав, так? І гірко заплакав точно там є. Скільки на гірко заплакав варіантів? Два? Ну, не довго, там буде багато віршів. Так, тоді... Знаєш, в мене гірко заплакав два і два в новому заповіті. Це ще благословіннячко. Я Да ладно. У мене тільки два, Луки і Матвія, браті. Серйозно? Так, не цей. Воно все в кожного по-різному. Давай глянемо. Ти їдеш в купе напроти мене, і я в тому самому так, купе, тільки так. В тебе було два рази дешевше. Сорян, воно так є. Так, значить, не ті слова, так? Воно якби так в нормі мало би бути. Ну, тут добре, тоді інший варіант, давай до стіни плакав. Цікаво. Бач, воно не завжди спрацьовує добре. До стіни. До стіни. Через те Бог збирає таких, як Аліка, як Оленка, і вони точно знають. Ні, це ти поганий висновок робиш. Я хочу вас навчити як, а ти кажеш про винятки. Чому винятки? Всі тому такими що винятки. Через пару років всі стають такими. Пам'ятають, все, де є. Святим Духом. Так, до стіни. Перше царів. Царів. Так, до стіни є. Ага, він не заплакав там, так? А то відвернув обличчя своє до стіни. До стіни. На до стіни воно є. До стіни. І скільки результатів? 20 віршів, так? Догортавши аж до хронік, я знайшов його. Друге царів, 20 розділ, другий вірш. Відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа горіч. Тобто, дивіться, якщо ви зразу не знайшли, ви задаєте друге питання, так? В третьому вірші пише таке, він помолився, Господи, згадай, що я ходив перед лицем твоїм, правдою та цілим серцем, робив добро в очах твоїх і заплакав Єзекія ревним плачем. Так, не гірко заплакав, ревним плачем. Підіб'ється на наступний раз, так? Не вийшло з першого разу, задаєте ще раз питання, як же ж Боже його знайти, так? Так як ти кажеш, як воно там? Ви волею тянетесь до Бога, як воно там? До стіни, пробуйте до стіни, не здавайтеся, так? Можна ж, можна знайти вірш без Аліка, легко. Можна знайти навіть в паперовій версії, так? Так, так, тобто стукаємо, перезавантажуємо сторінку, ще раз, Боже, як це ще можна знайти, так? Може, ви не можете знайти прямо це місце, може знайти, тоді ви можете знайти місце, яке супутнє, поруч, так, біля нього. Наприклад, я пам'ятаю, що йому додавалось 15 років, так? Я буду шукати на 15. Я шукав. На 15 років не знайшли нічого. Так, давай подивимося. На 15 є, шостий вірш, я додам 15, ну не років, а літ, так? Це треба мати на увазі, що переклад Огієнка, він старший, і тому можуть бути інші слова. Це я просто практично вас чую, як користуватися нагадуванням Святого Духа. Це дуже корисно, так? Супутні місця, які ви пам'ятаєте. Ще, наприклад, ще певніше місце є до того самого. Що відбулося потім? Таке визначне. Він попросив ознаку. Яку ознаку? Хто пам'ятає? Не пам'ятаєте? Сонце. Сонце. Щоб що зробило? Де вернулося назад? Не відбилося вам то, ні? Ступені Ахазою.
Сонячний годинник називався «Ступені Ахази». На слово «ступені» точно можна знайти цей самий уривок. О, тому що, ну, не знаю, якби ви читали хоч раз, то було б тяжко, щоб вам не відбилося, так? А, ну, я тоді дивуюся, так, щоб... Звикло такі речі відбуваються, так? Легко тіні похилитися вперед на 10 ступенів, ніхай тінь вернеться. І кликнув пророк Ісаїя до Господа, він завернув тінь на ступенях, де вона спускалася на ступені Ахазу, він на 10 ступенів. Так, краще шукати все-таки перекори, не ступені, бо це по ступені, ну, ступені. Ні, залежить від того, що ти шукаєш. Я хочу знайти ступені, по ступені. Шість віршів на ступені знаходиться, так? Є 20-й розділ, 9-й вірш, 20-й, 10-й. Ну, я, тому я кажу, не здавайтеся одразу, так? Якщо ви не знайшли, буває, наприклад, ну, в мене в додатку він глючить просто. Я нажимаю пошук, він каже нуль. Я знаю, що не нуль. Я знаю, що він мене, ну, щось не так, так? Давай я ще раз натисну, так? Може налаштування пошуку подивитися, так? Все, Святий Дух завжди вам нагадає. Це обітниця, щоб ви розуміли, так? Івана, як там? 14:26. Святий Дух прийде і вам все нагадає, навчить і нагадає. Це дві обітниці. Святий Дух нас навчає, Святий Дух нам нагадує. Тобто, що означає обітниця? Можна розраховувати, це залізобетонна штука. Ти чуєш? Я до вас спиною так розвернувся, вам чути? Це залізобетонна штука, обітниця, на це можна опертися всією вагою. Святий Дух вам нагадає. А, давайте вернемося до хворіб, так? Хвороби. Хвороби з чотирьох причин, так? Чотири причини на хворобу ми вже знаємо. Яка з них, треба питатися в Бога. І можна питатися в тих, хто вас, ну, треба питатися в тих, хто вас покриває, так? Якщо ви поранились, ви біжите додому і показуєте мамі, так пальчик висить відірваний. Мама падає в обморок, зато є тато, який прив'язує пальчик назад, ложить в холодильник, так, і дзвонить швидку. Це ми з дитинства знаємо. Треба бігти до того, хто може надати допомогу. Так? До тих, під чиїм покриттям ви знаходитесь. Під чиїм покриттям ми знаходимося? Діти під батьками, так? Батьки під церквою, церква під Христом, конкретно під пастором. Так? Жінка під чоловіком, і обоє під церквою, під пастором. Ви йдете по кроку, так? Жінка приходить до чоловіка, якщо чоловік не знає відповіді, дзвонить до церкви, так? Пише до церкви. Церква не знає, дзвонить до пастора. Пастор під покриттям знаходиться так само старших, так? Ісуса Христа врешті-решт, так? В деяких питаннях треба звертатись до старших. Якщо пастор зійшов, злетів з катушок, так? То починає проповідувати єрісу, ви дзвоните до його пастора. Під яким він знаходиться, пишете йому імейла. Пастор Кріс, пастор Андрій тут сказав таку річ. Як вам здається, чи все гаразд? А. Пастор Кріс каже, я скоро приїду. Я вже взув кросівки, так? А це дуже радий, що ви їдете на Будапешт. Хто з вас їде на Будапешт? Раз, два, три, чотири. Ні? Чотири з половиною, п'ять. З половиною, чекай. Сім, так? Сім нарахували, дві половинки, сім. Сім їдуть. Ну, я дивився... А Торяник що ж? Сім, вісім. Лесик, дев'ять. Торяник, Василь, десять. Це вже чудово. Десять, так.
Це чудово. Має бути від 10 чоловік і більше. Так що ви знаєте, там переклад, щоб запрацював. А Катя ще має їхати, так? Бо я написав, від нас їде 3 перекладачі. 1, 2 і третій Катя. Ви розраховуєте, що вам треба буде підміняти один одного в перекладі. Щоб Болена... Або будемо слухати на язику. Болена може перегріє. Вам дадуть бутку. Ви знаєте, вони стільки до того не готові буде до язика. Буде так, що... А Болена буде сивіти там, так? Зеленіти, червоніти. Або ви будете їй допомагати. І ви будете їй допомагати. Це насправді не так. Якщо її лишити одну, то вона на другий день, на її батарейка сяде, на третій вона не встане з ліжка. Навіть для того, просто, щоб вона могла сприйняти частку від конференції, не лишіться все на неї, але ти і Катя. По черзі, поділіть свій переклад. Може появиться ще хтось, так? Раптом, але навряд чи. Розраховуємо на вас. Щоб була українська мова на європейській конференції. Поділити на 3 частини, там і по черзі, так, день за днем. Без перфекціонізму в перекладі. Принцип на переклад такий. Краще перекласти 50%, ніж слухати 100% на чужій ворожій мові. Я коли потрапив до церкви у Львові в 97-му році, то перекладач перекладав 70% тексту. І це було за щастя просто. Це було достатньо абсолютно, щоб зрозуміти зміст проповіді. Те, що ви там якісь жарти не вловили, чи щось він там муркнув собі, підніс, це не важливо. Важливо, щоб ви приклали суть проповіді. О, суть звістки, щоб була донесена. Тому 70% це навіть дуже багато. Я вам кажу, 50% перекладу того, що ви чуєте, це буде за щастя для всіх, хто вас слухає. І для запису так само. Цей запис можна буде поставити потім на радіо, нарешті, і використовувати, як ті, що я робив, так? О, тому без перфекціонізму, не заганятися там. А що я не уловили, який прийменник він сказав. Так кому цікавий той прийменник? Цікаво, що Бог любить людей, ось що цікаво. І яким чином, так? А ті слова ви знаєте. Тобто перекладайте, що можете, і не засуджуйте себе за решту. А Святий Дух вам помножить поємність. Якщо хочете про хвороби, так? Якщо хочете чути, то було б добре, щоб хтось з перекладачів був на дискусіях і на цих, на в кінці, на реп-сесіях. Якщо в них вистачить сили. Якщо буде один перекладач перекладати, сил не вистачить, точно. Так, так. І це майже залежить від вас. Ви маєте дар мови і можете ним послужити або не послужити. 3 перекладача – це достатньо. Більше ніж. На групу 3 перекладача – це з головою. Так, можна розділити ефективно. Треба враховувати, що є переклад повний день, перша і друга сесія, і є перша і друга дискусія. І ще, взагалі класно було, щоб перекладач був приклеєний до того, хто говорить, якщо в нього є поємність. Ні, в них то не вийде. Вийде, ми говоримо, як є, а там вже... Занадто велике навантаження, так? Якщо того не знати, то його і не буде. Просто хтось один буде перекладати, і він потім здується, як у нас було одноразово. Головне, щоб переклали сесії з дискусіями, так? То, що говориться зі сцени в мікрофон. То, що там по кафе і підвалах далі. Це, якщо дуже пощастить, так, і хтось вимолить, переклад буде, так? Часто буває, що на дискусії, яка є сцена, немає жодного перекладача. Ну, це просто загон, так? Це було загон майже кожен вечір. Я перекладав з англійської, сорі. Як я можу перекласти з англійської? Це просто... 25%. Тому що всі просто десь були. Ні, це треба перекладати. Ці дискусії, що зі сцени, треба перекладати, обов'язково треба перекладати, це не питання. Не просто я, наприклад, пастор Шебеляк відмовився говорити, бо перекладач перекладав ніяк його зі сцени. Він сказав, ви не хочете, щоб мене перекладали, я не буду говорити. Все, вони поставили поляк, який не міг перекладати. На сцені буде хто буде, а вони будуть в будці, в них буде будка ззаді. Так? На дискусіях нема будки. На реп-сесіях нема будки. Сцени. Давайте. Є дуже велика потреба помолитися за мого чоловіка, тому що люди були вже...